Привіт, друзі! Вас вітає весна, а також калина. І не просто калина, а калина корейська королесі Аврора. Ось така ось моя новинка ще з минулого року. Квітнена ось такими гарними квітами, цілим букетом. Схожим на яблуневий цвіт по кольоровій гамі. Не дуже симпатичне листя, таке воно оксамитове, ніжненьке, але суть в тому, окрім того, що ця калина дуже гарна, вона ще дуже-дуже пахуча. І цей аромат просто неймовірний. Що середній між гіацинтом і, знаєте, оці лілії, які дарять всім на випускні. Такі східні лілії здорові, такі, які в нас вимерзають або ростуть лише один рік, а потім все до побачення. Ось така ось красуня. Її ще називають корейською пряністю, щось таке, не пам'ятаю точно, як сказати, що без брехні. Ось, як і більшість калин, вона складає свої бутони ще з осені. Також буває, що вона заквітає осінню теж. Це теж дуже цікаво. Тому що навіть на фоні всього такого паскудства, це що все помирає, листя, все там, тваринки замерзають, а вона цвіте і пахне. Так, і пахне восени теж. Але ми ще побачимо, тому що я її купив пізньою осінню. Ось бачите, ось так ось бутончики вилазять звідти. Вони дуже симпатичні. В своєму типу тільки ще початку вони такого приємного, такого ніжного, такого рожевого кольору, таку навіть більше лососевого. Потім розкривається в білу гаму. І кажу, повторюю ще раз, що аромат просто неймовірний. Дуже-дуже. Я здивований, чесно кажучи, не думаю, що буде наскільки гарно, тому що калина звичайна, та яка наша там опулюс, всі справи, то вона не воняє. Не люблю калину, в принципі, та яка плодова, тому що, в общем, це не моя стихія, хоча в мене є дуже гарна калина, вона варігатна, я вам покажу згодом. А наразі ми з вами кажемо до нових зустрічей. Вас вітає, знову ж таки, калина корейська Аврора. Па-па!